Британці поїхали і сміттєзвалище. З 56-го року усе сміття, яке генерували хмельничани, попадало на сьогоднішній діючий полігон твердих побутових відходів. Британців зацікавило, чим пахне хмельницьке сміттєзвалище. Як ми вже розповідали, донедавна вони досліджували якість повітря на полігоні. На 6 гектарах прорили 8 свердловин, проекспериментували та промоніторили промислові гази. Крім того, досліджували воду та шуми. На основі цих даних розробили рекомендації, як поводитися із сміттєзвалищем, коли там почнеться рекультивація. Експерти британської компанії WSP завершили свою роботу. Результат їхньої роботи – це є багато різних звітів. Дані звіти, їх, зокрема, є 5, опубліковані вже на сайті Хмельницької міської ради, опубліковані на сторінках. Зокрема, можна її знайти і посилання на нашій Facebook-сторінці. Це є ті документи, які опубліковані, мають бути опубліковані протягом 120 днів. Це і період обговорення цих документів, надання пропозицій, коментарів до даних документів. І це і фінал роботи британської компанії, яку вони незабаром представлять на громадських слуханнях. Такий комплекс заходів був потрібен для експертів та кредиторів Європейського банку реконструкції та розвитку. Бо ж ті готові виділити кошти, але чекають результату досліджень. На ці дослідження було витрачено 380 тисяч гривень, те, що стосується геології і георозвідувальних робіт. А всі інші дослідження, про які я говорив, були профінансовані за грантові кошти, які були залучені Європейським банком реконструкції та розвитку. Рили-рили та дорилися до шару глини, який становить понад 10 метрів. Зі слів експертів, це хороший знак, адже саме глина є тим якісним очисником шкідливих випарів. Одне з досліджень, які були надзвичайно важливим, це побачити, що є під нашим полігоном, адже ми теоретичних джерел знали, що наш полігон знаходиться в глиняному кар'єрі колишньому. Сміття близько 30 метрів насипом, а після сміття вглиб іде глина. І фільтрат не попадає в нашому полігоні у підземні води і в ґрунти. Загалом інвестиційний проект Хмельницького оцінюється у 30 мільйонів євро. З них 22,5 мільйони євро коштують будівництво сміттєпереробного комплексу. 7,3 мільйона євро підуть на розширення території полігону твердих побутових відходів з подальшим закриттям. Будівництво сміттєпереробного заводу щодня стає ближчим. Але з його функціонуванням зміняться і тарифи на вивіз сміття для хмельничан. Як саме, дивіться у наступних сюжетах.